Привіт всім! Це 11-й урок, в якому ми вивчаємо архікад. І друга частина відео, в якому ми поговоримо про розміри. В минулому відео ми говорили про лінійні розміри, а тепер поговоримо про всі інші типи розмірів в архікаді. Ну а від вас я попрошу лайк під цим відео та коментар, що допоможе поширенню знань про архікад серед народних мас. Почнемо з налаштувань висотних розмірів. Висотні розміри ми встановлюємо на розрізах і фасадах, проте їх можна ставити і на планах. Це актуально в певних випадках. Наприклад, коли ви хочете виставити на плані якісь висотні відмітки даху, але це не є їхнім прямим використанням. Заходжу в фасад, і в ньому я буду виставляти висотні розміри. І в першу чергу дивимося їх налаштування в інформаційному табло. Тут ми маємо геометричні варіанти розміщення маркера. Цих налаштувань в діалозі параметрів немає. Якщо ми обираємо перший варіант, то можемо ставити одиничний висотний маркер. Якщо обираємо друге значення, то це маркер обернений вниз. Зараз цього не видно, бо налаштування в архікаді по замовчуванні виставлені дуже дивно, і вони розраховані явно не на новачків. Якщо ми обираємо третє чи четверте значення, то ми будуємо ланцюжок маркерів. Зверніть увагу, якщо ви ставите одиночну висотну відмітку, то вам натиснути треба всього один раз. Якщо ви ставите такий ланцюжок відміток, то вам, як і в лінійних розмірах, потрібно на нього натиснути два рази. Цей ланцюжок розмірів між собою пов'язаний по аналогії з лінійними розмірами. Трошки зміню масштаб, щоб ці розміри краще читались. Зараз налаштування архікада по замовчуванню такі, що видно лише розміри і зовсім не видно самих маркерів. Виділяю розміри, заходжу в діалог параметрів і налаштовую тут самі маркери. По-перше, я зміню їхню форму. По-друге, зміню його тип. І по-третє, змінюю пера маркерів. Це перо тонше, а це перо розмірної лінії я роблю товщим. Також змінюю шрифти. І також змінюю параметри маркера. В першу чергу ставлю нормальні розміри самого маркера. І тепер ви бачите чарівне перетворення відмітки висоти на те, що можна прочитати на кресленнях. В даному випадку редагую довжину виносної лінії. Тобто це висотні розміри в архікаді по замовчуванню, а це такі, які налаштував я. Це те, про що я говорив хвилину назад, про обернений маркер, котрий не було видно. Ви бачите, що висотну відмітку можна обернути і після того, як ми її виставили, а також ми можемо змінити якісь мінімальні налаштування маркерів. Повертаюсь до налаштувань лінійних розмірів. Пару слів скажу про лінію виноску. Я ніколи не користуюсь цим розміром, але думаю, є випадки, коли він може пригодитись. Ну, до прикладу, у вас дуже перевантажені розмірами креслення, і вам потрібно винести якийсь розмір, щоб його було помітно. Щоб вімкнути цей розмір, потрібно натиснути на цю кнопку з галочкою. Тут досить прості налаштування, і кому потрібна ця функція в архікаді, сам з ними розбереться.
Наступним розміром є відмітка рівня. Це показник, за допомогою якого, як правило, показують, на якій висоті над рівнем нуля знаходиться перекриття. Ми креслимо довільне перекриття, натискаємо на відмітку рівня, перекриття підсвічується зеленим, натискаємо на нього, і ми отримуємо відмітку верху перекриття. Якщо ми змінюємо висоту, на якому знаходиться дане перекриття, то і прив'язана відмітка рівня теж зміниться, показуючи фактично висоту перекриття над нулем. Ця відмітка має два типи налаштування. Якщо ви клікаєте на куті цифри, то ви зможете змінити вручну значення цієї відмітки та шрифт. Якщо ж ви клікаєте по цьому синьому хрестику всередині, то ви змінюєте налаштування самого маркеру. Ви можете обрати тип маркеру серед запропонованих, змінити кут нахилу, його розміри та налаштувати текст. Все по вашим побажанням. Наступним розміром є радіальний розмір. І цього розміру є два типи – з центральною точкою та без неї. По суті, ці два способи нічим не відрізняються. Клікаю на стіні і можу до центра радіусу провести лінію. Маю радіус цього півкола. Другий варіант, по суті, ця ж сама побудова, тільки без центру. Це згодиться в практичному виконанні на будівництві, щоб будівельники знали, де забивати колик і наскільки довго тягнути від нього потрібну мотузку, щоб за допомогою неї побудувати радіус стіни. Із налаштуванням можете обрати, як буде виглядати вказівник, з розміром і типами маркера. І останнім розміром буде інструмент «Кутовий розмір», котрий працює так точно, як лінійний розмір, за допомогою якого ми виставляли розмір по дузі. Лише замість міліметрів в ньому градуси. Цікаво, чому це не можна було впакувати в одну кнопку з лінійним розміром, де би була опція замінити міліметри на градуси. Ну і є ще такий прихований лайфхак. В Архікаді є цікава функція автоматичного проставляння розмірів. Ця функція досить глибоко схована в неочевидному місці. Для початку побудую прямокутник з вікнами. І зараз ми його оброзміримо. Я його виділяю. Заходимо у вкладку «Документ», «Аннотація», «Автопроставляємі розміри» і обираємо зовнішні або внутрішні. Обираю зовнішні, і в нас відкривається вікно, де ми можемо детально уточнити параметри розмірів. Внизу вікна можна виставити відстань між розмірами. А також, якщо ми поставимо галочку в пункті «Розміщати розміри з чотирьох сторін», то в такому квадратному плані ми отримуємо розміри всіх стін та отворів. Натискаю «Ок» і, затискаючи Shift на клавіатурі, проводжу рівну лінію в тому місці, де мають бути накреслені розміри. Два рази натискаю ліву кнопку миші для підтвердження. І ми отримуємо розміри зі всіх чотирьох сторін. Для побудови внутрішніх розмірів у нас відкривається менше вікно і є певна особливість їх побудови.
котра полягає в тому, що ви маєте виділити перпендикулярні об'єкти до лінії розмірів. Для наглядності домалюю ще декілька стін. Виділяю потрібні об'єкти. Документ, анотація, внутрішні розміри, окей. І розміри автоматично проставляються. Якщо ви плануєте активно використовувати цю функцію, то є можливість вивести ці кнопки на одну із панелей. Дуже дивно, чому це не зроблено по замовчуванню. Заходимо в навколишнє середовище. Обираємо пункт «Табло команд», в пошуку вбиваю слово «Авто», і нам видає кнопки з цими автоматичними розмірами. І ми їх можемо розмістити в якомусь пункті меню. Ну, до прикладу, панелі «Стандарт». І ці кнопки у нас з'являються в панелі «Стандарт». На жаль, в панелі інструментів їх розмістити в мене не виходить. Ну і наостанок я покажу, як налаштувати відображення розмірів в одиницях, метрах чи міліметрах. Заходимо в параметри, заходимо в робоче середовище проєкту, шукаємо пункт «Розміри». І тут у нас з'являється меню з налаштуваннями всіх розмірів. Спочатку обираємо тип розмірів, який нам потрібно налаштувати. До прикладу, по замовчуванню лінійні розміри на планах в міліметрах. А якщо ми зменшуємо масштаб для креслення генплану, то ми вже ставимо метри. І два десятинних знака після нуля. Також можна виставити англійську систему мір. Тобто це все ви можете повністю налаштувати під себе. Ну і в цьому вікні є інші вкладки, котрі відповідають за розрахунки та відображення в програмі ARCHICAD. До цієї теми більш детально ми ще будемо звертатись в наступних уроках. Думаю, з розмірами ми розібрались. Якщо це відео для вас було корисним, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал та наші соцмережі. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Удачі вам!